знаходимося у чудовому клубі «Маестро» і будемо вітати з днем народження відому співачку та львівську справжню зірку Андріану. Доброго вечора, панове. Ми група «Вушка». Я Мартіні, а це Лілі Кіш, моя подружка. І ви дивитесь супершоу «Перевірка на вечірку». А що саме сьогодні тут буде відбуватися, зараз ми поглянемо. Ходімо. Ми були ні крихти не здивовані тим, що побачили, оскільки на кожному святі, організованому Андріаною та її командою, завжди чудова атмосфера, смачні нагідки та феєрична шоу-програма. Дана вечірка також не є винятком. Зіркові гості у якості ведучих і, звісно, пісні самої винуватиці свята, котра зустріла нас у розкішній червоній сукні. А знаєш, якось Оленка Глазюк запропонувала мені таку фотозйомку. Я там маю бути в червоній сукні, тільки дещо інші такі, з таким вирізом глибоким на спині, красивим. І мені ж так, мені сподобався колір червоний, наскільки мені він відпасує, тому я вирішила зробити ще одну сукню, тільки така трошки інша. В принципі, хороші, всі найближчі, всі найкращі, тому що тут є мої близькі родичі, рідні. Близьких друзів, з якими ми, ну, є шоу-бізнесові друзі, а є друзі, які не зв'язані з шоу-бізнесом, просто ми дружимо, які мене підтримують, допомагають. Знову свято Андріани і знову немає Ірини Федишин. Ми делікатно спитали, чому? У мене з нею не надто добрі стосунки. Чого я маю запросити до себе на до народження? Тобто я запросила тільки тих людей, кого я справді хотіла тут бачити. Ти насправді скандалістка, я тобі скажу. Та, Лілі. Я відкриваю людям очі на людей. Ні, ти провокуєш скандальні ситуації, тому що ти дуже чітко психологічно вкорила, що якщо буде скандал, значить ти на коні. Це правильно. Не полінувалися і вислали власного шпіона до Ірини Федишин, щоб дізнатися і її думку. Андріана робила презентацію кліпу та день народження. Була дуже яскрава гучна тусовка. Тут у мене сьогодні ще яскравіша тусовка. Не впевнена, у кого яскравіша, проте костюми для підтанцьовки передерла. Співпраця з Андріаною – це єдина співпраця з от, львівським ешелоном зірок, яка дала мені результативну прогресію. Є на теренах львівського шоу-бізнесу люди, з якими ти би категорично ні за які гроші не працював би? Ха-ха, Наталка Карпа, я сказав це. А чому так? Ну, напевно, ніколи в житті ми більше не зустрінемося. І це без образ. Я бажаю щиро їй успіху в тому, в її починаннях. Вона рухається своїм шляхом. Я суб'єктивно вважаю, що це неправильний шлях, але її шлях, на її думку, приносить її результати. Якщо колись Мадонна заспіває Андріани на дні народження, чи Андріана в Мадонни на дні народження, чи Андріана з Мадонною в тебе, Ліля, на день народження на корпоративній вечірці, всі три варіанти мене дуже влаштовують, я буду задоволений. Чого не вистачає Андріані для того, щоб стати справжньою співачкою першого еталону України? Хітів. Їй бракує хітів, і мені дуже шкода цього факту. Це факт. Що вона вже зробила такого, чим можна буде гордитися в старості, розказувати дітям, і не тільки дітям, а й великій кількості народу? Перше, бути моєю дружиною – це неабияка важка праця. Насправді, Андріана класна кобіта, мені з нею дуже прикольно. І я вважаю, що, напевно, це досягнення також. І ми вже, як мінімум, 10 років знайомі, як мінімум.
і що ми любимо один одного. Перцак не лівак, щоб стояв у кожній паті. На кожній паті. Мої найкращі друзі, до вашого відому, я взагалі не вживаю алкоголю. Бо тобі видно, я щойно бачила, як ти стояв біля столику з віскі та вживав алкоголь. Вибачте. Так, покажи кошелек, покажи, скільки в тебе там грошей. Мені на камеру показувати. Це є гроші, які мама збирає на пам'ятник діду і маму. Якщо би Фарцак прийшов на знімальний майданчик, я би все кинув, пішов би розмовляти з Фарцаком, пити горілку і плював би на все решту. Ти би кинув Андріану заради Фарцака? Доброго вечора, з вами Сергій Пастух. І я пильно спостерігав за усіма гостями, котрі були присутні у Андріана день народження. Найбільше мені сподобалось, звісно, плаття Андріани та моїх любимих групи Вушки. Ще я хочу відзначити великого, котрий прийшов одягнутий у вишиті сорочці. Це дуже модно. Не сподобався мені, як був одягнутий Кирил з Магарича, також Олеся Киричук. Останнім часом, коли тебе бачила, ти ще більше схуд. Що сталося? Ви мені вже надоїли з моїм походом. Ти торчиш? Я торчу всю жизнь. Курю, травичку, ви розумієте, чай курю, сигарети звичайні курю. А як ти саме ставишся до того, що в твоїх відео все-таки є нецензурна лексика? От мушу зауважити, що в форматі дзідзю це гармонійно. За каналом повезло, круто, о-о-о-о-о. Я тепер куди чувак, маю чорний кадилак. Всі не догадувались, будете пікати, поки я буду. Рештако, в мене нормальний спонсор та людина, яку я поважаю і люблю. Але ця людина, в принципі, любить дівчат. І я люблю дівчат, не просто друзі. І все. Гастарбайтер в Москві, він нам будував там один будинок на телепроєкті. Він дуже був схожий на тебе. Це часом не якийсь твій родич? Ти знаєш, мій брат каже, що я циган. Я не можу зрозуміти, коли ще нарешті львів'яни почнуть одягати брендові речі. Привіт, що на тобі зараз взуто? Це Богуцька, Роксолана Богуцька мені пошила років, напевно, десь 5 назад. Я от недавно тільки почав їх одягати. Чому перепросив? Перепросив. Ти вже поміняв свою машину чи далі їздиш на своєму г**му Шевроле? Так, я далі їжджу на своєму гліму Шевролі. Я говорю слово секс, а ти не закриваєш вуха. А я взагалі не знаю, що це означає. Брешеш, блін. Дурака клеєш. Що ти знаєш? Інтернет знаєш, що таке чи ні? Га? В інтернеті колись під раз був? Я тільки записаний в контактах. Це остання людина, напевно, в цілому світі, котра не бачила голої жінки в інтернеті. Скажи, будь ласка, як ти почуваєшся через те, що ти не бачив голої жінки? Почуваю, що правильно, тому що той, хто це дивиться, блін, на що добре ще дивиться. Потім психологія погана, та й... Є дівчина. Мене дружина скоро буде. Який звати? Аніворо. Ані Лорак зраджує своєму чоловікові з Андрієм Фарцаком. Боже, яка дурна. Я поважаю Андріані просто щирих людей навколо. Відчуття гармонії у всіх її починаннях, у всіх її ділах. Вона є бездоганно талановита людина, вона є дизайнер одягу, вона є хороший співак, хороший виконавець. Я бажаю відчуття прекрасного і щоб воно ніколи не згасало. І тільки через це вона зможе бути успішною людиною. Хватить до Володьку свого чоловіка доїти, блях. Вже пора з того бізнес робити. Я вважаю себе не бідним. Я цілком згоден на те, що якщо у нас буде донечка, тобто це буде дуже круто. Я думаю, що якщо я вже собі дав раду з такою великою донечкою, як Андріан, то з маленькою це буде зробити набагато легше. Топ найкращих побажань для тебе, які це були? Ну, знаєш, мабуть, зі всіх побажань в даний момент я дуже хочу дівчинку, я дуже хочу дочку. Десь так, можливо, на осінь, тобто, не знаю, там вибори пройдуть і можна йти в декрет. Нехай продовжує в тому напрямку, в якому вона прямує, тому що
вона добре робить. І щоб в тебе все вийшло, і малий, щоб ріс, тільки тобі на радість. Що ти мружишся? Я мружуся, бо я люблю мружити. Андріаночка, ну тобі всього-всього найкращого. Бажаю тобі здоров'ячка, бажаю тобі Божої ласки. Реалізувати всі свої плани, які вона ще не реалізувала, і великого-великого взлету в творчості. На камеру. І хочу побажати, ну, мабуть, банальщина така, та міцного-міцного здоров'я, тому що насправді це саме найважливіше, що може бути. А ще я не знаю, що таке жіноче щастя. Я чув, що це якась така дуже крута фігня, та? І от мені чомусь здається, що коли я спостерігаю з Андріаном, мені здається, що якраз той випадок, коли вона щаслива. Ось я хочу, щоб вона такою залишалась до пенсії, до старості, до глибокої старості. А все решта йому якось само собою, мабуть, прийде. Щоб її Марії все збувалося, і щоб вона ніколи не хворіла, і щоб в неї все було добре. Що тобі сьогодні подарували? Можливо, якісь цікаві подарунки в тебе були? Я не знаю, мені стільки всього надарували, там кучу конвертів. Що ти їй подарував? Я подарував гарну брендову сумочку Louis Vuitton. Я вирішив, що я не подарую їй якусь дурницю, а подарую гроші. Я подарував відки шоколадне класне яйце і багато-багато квітів. Шоколадне яйце? Так. Я тебе не запрошу до себе на день народження, я не хочу шоколадне яйце. Таке класне шоколадне смачне яйце. Я його придбав. Чи зніс? Я подарував їй квіти, вазонок. Що дивишся? Що не так? Я подарував їй стару майку, блін, яку раз вдів і подарував їй зі свиньою. І я подарував їй ще то, що я приїхав, в принципі. Я їй подарував сьогодні багато посуди. Квіти ми подарували Адріані і виступ студії Магарич. Подарував великий букет квітів і подарунок. Я, мабуть, буду спати сьогодні в квітковому саду. Знаю, пару коробочок, пакетиків. Наразі я не було можливості це все подивитися. Я вже спокійно прийду додому і якось. А чоловік що подарував? А чоловік подарував мені також конверт. $5000? Ну, трохи-трошки менше, але так. $1000? Більше. $3000? Так, ти вгадала. Володимир подарував $3000. Як ти гадаєш, що вона купить на ці гроші? Я знаю, що вона купить. Вона собі купить нову шубу, або ще якусь цацку, я не знаю, щось дурне купить собі. Того, що вона є, вже повний шкаф, буде ще щось одне. Ми з мамою їй купили професійну машинку для її нової колекції, щоб вона змогла її реалізувати. Грандіозна світська подія весни. Ми святкуємо сотий випуск супершоу «Перевірка на вечірку» та обираємо людину року. Вперше в одному місці зберуться усі найкрасивіші, найталановитіші та найуспішніші. 20 нагород ми роздамо найкращим за їхні досягнення. Прийди та обери свого фаворита. Відчуй себе справжньою світською персоною. Завершували торжество також феєрично. На середину зали винесли ексклюзивний торт з солодкою фотокарткою Андріани. Гості в захваті. Винуватиця свята навіть просльозилась. Свято вдалося. К сожалению, день рождения только раз в году. Так співав Крокотил Гена про дні народження. А ми з Мартіні будемо святи щастя, що день народження тільки раз у році. Тому що якби їх було багато, ми би просто дуже сильно замучились. З вами було супершоу «Перевірка на вечірку». Побачимось наступного тижня.